Вітаю глядачів. Сьогодні ми подивимось ось таку модельку від нашого автопрому КРАС-260В. Це сідловий тягач. Запакована у нас в такій коробочці. Купував в магазині радіатор. Ось тут посилання на магазин. Ось так запаковано. Тут фото. Ще які модельки є в цій серії, в цього виробника. Зараз її розпакуємо. Подивимось. Ще її також не виймав з коробки. Так що будемо дивитись разом. Ось такий цікавий КРАС гарний. У мене вже є вже декілька є 260-х КРАЗів. Тепер вже буде тягач. Я там дуже історію розказувати не буду. Я в попередніх відео вже казав, розказував. Ось. Це модифікація сідловий тягач. Вона відрізняється сідлом, ось є таке сідло, причіпний пристрій. І в задній частині скорочена рама в цієї моделі йде. Вона призначена для роботи з напівпричепом повною масою до 27,5 тонн. Ось такий цікавий. КРАС, колір гарний. Тільки трохи погано, що вилиті вогні автопоїзда, поворот і габарити разом з кабіною просто профарбовані. Фари окрема деталька. Ось такий цікавий. Є напис КРАС-260В. Масштаб 1:43 зроблено в Китаї. Низ досить гарно пророблений. Ось такі, самі бачите, видно кардани, роздатку, імітація є двигуна, газовивідна система, задні мости ось тут. Ось. Моделька мені сподобалась. Єдине, що не сподобалось, це ось ці малюнки на двері, цей значок. Я сам служив ще за часів Союзу в армії, був водієм на Уралах, на КАМАЗах їздив я. Але таких значків, малюнків на дверях я не бачив їх. Ну, принаймні в нас не було. І було навколо моєї частини багато інших. І також я там ніде не бачив, щоб були такі малюнки. А такі машини були хіба що на парадах. І спеціально на паради і малювали. Так, мені він не подобається, я його буду стирати. Я попробую зробити зараз, щоб ви подивилися. Застосую ось такий димексид. Я вже виставляв відео з Таврією, я вже знімав малюнки і із одного УАЗа також. Зараз попробуємо ось це зробити. Ось бачите, малюнок цей гарно стерся.
слідів практично нема. Аналогічно ми зробимо з цього боку. Ось в нас і вийшов чистий, без всяких малюнків, просто зелененький, гарний крас. Якраз я такий і хотів. Ось. Давайте подивимось ближче його. В нас був крас 260V, сідловий тягач від виробника «Наш Автопром». Дякую за увагу, до зустрічі.